Важкі будні рятувальників, сильні снігопади паралізували рух на більшості доріг Прикарпаття. Фари, сльозогінний газ та водомети. Антиурядові протести у Брюсселі та інших європейських містах. За спиною прем'єр-міністра однопартійці Терези Мей готують другий референдум щодо Брекзиту. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні на Генасамблеї ООН розглянуть проект резолюції щодо мілітаризації Росії Чорного та Азовського морів. Його раніше внесла Україна, повідомив Петро Порошенко. За словами глави держави, вже 41 країна погодилася бути співавтором цієї резолюції. Президент додав, що Київ активно веде роботу з формулювання пакету так званих азовських санкцій, пов'язаних з актом агресії Кремля поблизу Керченської протоки. 25 листопада російські прикордонники захопили два українських катери і рейдовий буксир. 24 моряки вже 3 тижні перебувають у російському полоні. За яких умов можуть подовжити воєнний стан? Коли українській церкві нададуть Томос? І як просувається розслідування справи щодо вбивць Катерини Гандзюк? На ці та інші запитання відповідав Петро Порошенко на позачерговій прес-конференції напередодні. Зустріч із медійниками тривала понад 2 години. Подробиці у сюжеті. Розпочав Петро Порошенко з промови про суботній об'єднавчий собор. Глава держави подякував усім, хто підтримав ідею створення помісної церкви. Та зазначив, що зовсім скоро Україна отримає Томос. Вперше, я наголошую, вперше постає церква, освячена Вселенським престолом. І в ніч проти неділі, буквально за кілька годин після завершення собору, нову церкву своїм спеціальним комюніке визнав Вселенський патріархат. Томос, щойно мені це його всесвятість підтвердив, урочисто вручатимуть на наш святвечір. У своїх запитаннях до президента журналісти згадали і про кремлівських полонених, зокрема Сущенка, Сенцова, Кольченка та інших. За словами Порошенка, Росія пояснює свої дії тим, що не хоче давати політичні преференції нинішній українській владі. Що ж до полонених моряків, президент зазначив, що в Україні є всі докази вини російських армійців. Те, що вже рік ми не можемо звільнити жодного українського заручника з окупованих територій, що ми не можемо звільнити жодного політв'язня з в'язниць Росії, жодного з території незаконно анексованого Криму, полягає не в тому, що президент Російської Федерації спілкується чи не спілкується з Порошенко. Він полягає в тому, що він не бажає їх звільняти. Воєнний стан в Україні по закінченню 30-денного терміну не продовжать за умови, якщо Росія не розпочне повномасштабного наступу, наголосив президент. І додав, жодні конституційні права українців на цей період не обмежено. Воєнний стан не буде перешкоджати проведення виборів. І якщо не відбудеться початок широкомасштабної агресії, вторгнення військ Збройних сил Російської Федерації на територію України, за межами лінії зіткнення адміністративного кордону Криму, військовий стан продовжений не буде і почнеться, відповідно до постанови, проголосованої в Верховній Раді, підготовка до виборів президента 31 березня. Також під час прес-конференції прозвучали запитання про вбивць Катерини Гандзюк, чи покарають їх. Порошенко наголосив, що виконавці знайдені, доказову базу зібрано. Тож тепер справа за судовими засіданнями. Юлія Касян, Лариса Зубенко, новини, телеканал Інтер. 2 військових поранено минулої доби на Донбасі. Російські окупанти 16 разів порушували режим тиші. Із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог атакував позицію об'єднаних сил уздовж всієї лінії фронту на Донецькому напрямку. На Маріупольському біля Водяного найманці застосовували заборонені мінськими угодами калібри. За даними розвідки, 8 окупантів знищено, 3 поранено. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Армійські опорники під Авдіївкою, поблизу Промка, прямо так звана Ясиновацька дорожня розв'язка. Там вже укріплення бойовиків. Періодично лунають постріли. Це наші позиції прострілюють з протитанкової рушниці. Зброя стара, але може наробити лиха. Зараз здалеку розстояння ПТРД стріляють. 14,5 калібр. Зажигательному. Буквально пацанам пост палили.
підпалили рядышком. Зараз на цій ділянці фронту триває класична позиційна війна, тобто ніхто ні до кого в гості не ходить, а використовує лише тактику періодичних обстрілів. Переважно вночі, коли спостерігачі ОБСЄ не працюють. Ішли вечірні там бої, так і йдуть. В принципі, такого ж зараз на нашому направлінні противник не приміняє тяжелу артилерію чи міномети. Ну, так, стрілкове, крупнокаліберні пулемети, РПГ і АГС працюють. Ну, в принципі, такого сверхъестественно нічого не відбувається. Вояки розповідають, періодично противник вдається до провокацій, від яких страждають переважно мирні жителі. Тож військові, коли немає прямої загрози життю, зайвий раз не стріляють. Вони роблять пару вистрілів, ждуть, поки ми в ответ стрельнемо. Буває таке, що провокація, если повестись на нее, стрельнешь туда, они просто развернут пулеметы по мирному населению, дадут пару залпов, а обвиняют в этом нас. Поэтому ми на провокації якби не ведемося. Також військові розповіли, нещодавно чули стрілянину на позиціях у самих бойовиків. Ми слышали русский рок и перестрелку между собой. Ну, жесткач був, конечно, гранатометы, крупнокалиберные стреляли. Я не знаю, что они не поделили. Мы как бы шуточно думали кого-то поддержать, какую-то из сторон. Ну, как-то ну, молчали, только наблюдали и слушали. Вояки кажуть, що таке відбувається періодично, десь раз на місяць. Можливо, це пов'язано із отриманням зарплатні бойовиками. Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей, телеканал «Інтер». Стали відомі подробиці аварії винищувача Су-27, яка трапилася у суботу на Житомирщині. Як повідомили у штабі військово-повітряних сил, причин катастрофи досі не встановили. Утім, зазначають, під час польоту були складні погодні умови. Сам борт був 87-го року випуску, у 2016-му капітально відремонтували його двигуни. На цьому винищувачі провели понад 800 вильотів. Пілот Олександр Фоменко внаслідок катастрофи загинув. На Рівненщині офіцерів підрозділів територіальної оборони почали навчати за програмою підготовки британських військових. Орієнтування на місцевості, тактична медицина та ведення оборони у складних ситуаціях, викладають українським бійцям британські інструктори місії «Орбітал». За тренуванням на Рівненському полігоні стежила наша знімальна група. Як показала практика, завжди працюємо в парі, обов'язково. Наводчик, корректировщик. Прикриття в основному той личний состав, який знаходиться на позиціях. Так армійські інструктори знайомлять офіцерів тероборони зі зброєю, яку гартували на сході країни. Снайперська гвинтівка зазнала трансформації. Її доукомплектували глушником. Тепер, кажуть вояки, ворог не зможе виявити нашого снайпера за пострілом. Звука вистрілу не слышно. Вони слышать тільки прильот пулі. А пуля, когда 14,5 пуля пролетает возле вас, такое ощущение, что он прямо над ухом стреляет, стоит. На Рівненському полігоні зібрали понад 1,5 сотні офіцерів із загонів тероборони з усіх областей західного регіону України. Усі мають бойовий досвід. 2004 рік – це Республіка Ірак, і 2014-2015 рік виконував завдання в складі підрозділів в зоні АТО. Навчатися досвідчені військові не проти, кажуть. Ворог часто змінює тактику та брязкає зброєю біля північного кордону України. Є протяжний кордон понад 400 кілометрів з Республікою Білорусь. Ми знаємо, що неодноразово Росія проводить там військові навчання, тому ніхто не виключає таку ймовірність, що спробують розпочати агресію і на нашому напрямку. Ми повинні бути готові. Щоб бути готовими, офіцери тероборони проходять вишкіл. Цього разу вперше за британською системою підготовки «Орбітал». Підготовка, яку ми проводимо, наразі включає медичну підготовку, орієнтування на місцевості та оборону в різних тактичних ситуаціях. Навчитися влучно стріляти – один з етапів індивідуальної підготовки особового складу. Цьому вже навчають українські інструктори. Вони пройшли двомісячні курси у королівських піхотинців та отримали сертифікати. Якщо ми не будемо цьому притримуватися, ми один одному в подальшому не зрозуміємо воювання, як потрібно, і один одного не поймемо. Інтерактивний лазерний тир –
Тут заняття з бойової підготовки проводять без використання боєприпасів. В стволах зброї знаходиться лазерна указка, за допомогою якої особовий склад вчиться стріляти ПМ, АК-74, СВД, РПГ. Мета цих зборів полягає в тому, що у разі введення воєнного стану вони були спроможні провести заходи від мобілізування до виконання завдань за призначенням. Навчання на полігоні триватимуть до 19 грудня. Після вишколу офіцери повернуться до своїх підрозділів і навчатимуть уже резервістів та військовозобов'язаних за стандартами НАТО. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Україну і далі засипає снігом. Найбільша негода вирує на заході країни. Через заметілі на тамтешніх дорогах утворилися затори, а чимало водіїв опинилися у сніговій пасті. Детальніше про ситуацію в наступному сюжеті. Сильні снігопади паралізували рух на більшості доріг Прикарпаття, зробивши їх непроїзними. Вантажівки застрягають у заметах просто посеред автошляхів. На трасі до міста Городенки водіям довелося свої ваговози майже викопувати. Через ожеледицю утворилися затори і на дорозі державного значення Івано-Франківськ-Львів. Рятувальники витягають зі снігу автівки швидкої допомоги, легковики, рейсовий транспорт. В автобусі перебувало 9 людей, з них 3 діти. Забрали цих людей, перевезли до населеного пункту в безпечне місце. В Калузькому районі автобус туристичний, в складі автобусі перебувало 45 осіб. Теж надали допомогу по буксируванню. Ще один автобус, якому їхали 40 пасажирів, рятувальники витягли в селі Павлівка. Загалом за добу понад 20 викликів. Спровокували негоди і чимало ДТП. У селищі Делятин вантажівка вилетіла з дороги і впала у провалля. Дорожні колапси в обласному центрі, попри те, що комунальні служби вже кілька днів працюють в посиленому режимі. Ви знаєте, щось зовсім не прибирають, не чистять, і дуже шкода, важко йти, важко рухатися. Важко йти, під ногами велика кількість снігу, і це трошки затруднює рух, затруднює. Не чистять взагалі? Ну, я бачу, що зовсім не почищено. Там дороги сьогодні, можете сказати? Жахливі. А чого? Вже годинку їду сюди. Паралізувала негода рух автотранспорту і в Чернівецькій області. За повідомленням місцевої патрульної поліції, вчора через снігопад зупинилися десятки ваговозів на автотрасі біля села Рингач Новоселицького району. Зиновій Автанас, Жанна Дочак, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Рука допомоги у Черкасах заради лікування 3 дітей влаштували масштабний благодійний аукціон. Лоти для нього передали відомі музиканти, спортсмени та письменники. Докладніше у сюжеті далі. 9 місяців тому в 3-річної Златослави діагностували гостру форму цукрового діабету. Відтоді її не тішать ні іграшки, ні розваги. Рівень цукру в дитини стрибає кожні 10-15 хвилин. Боже, я боюся. Причиною хвороби, розповідає мама Злати, стало звичайне щеплення. В один день лікар зробила дитині одразу 3 ін'єкції. Вони спровокували діабет. Після цього життя родини перетворилось на справжнє пекло. Влаштуватися на роботу жінка не може, адже Злату не залишає ні на хвилинку. Є ряд побічних хвороб, які або спочатку їх не побачили, або вони вже виникли в процесі лікування. Ось на просі цих 9 місяців, що ми приймаємо інсулін. Важко в тому плані, важко, що пенсія дитяча, вона не розрахована взагалі на лікування. На Злату чекає дороговартісне обстеження у Німеччині, на яке в Олени зараз немає коштів. Благодійний фонд вирішив влаштувати аукціон, аби зібрати гроші. У керівника проєктів фонду Юлії таких підопічних ще 2. Перед початком торгів дівчина помітно нервує і передивляється на телефоні звернення 13-річного Данила. Підліток потрапив під потяг і потребує термінової операції. За півроку я пережив вже 5 операцій і це ще не кінець. Але я хочу подякувати всім людям небайдужим, які мене підтримують фінансово, морально. Завдяки ним я тримаюся. Допомогти у збиранні коштів на лікування цих дітей зголосилися відомі спортсмени, музиканти та митці. Боксер Олександр Усик передав свою кепку, футболіст Андрій Шевченко м'яч із автографом, поет Сергій Жадан запропонував придбати зустріч із ним за філіжанкою кави. І таких ексклюзивних лотів понад 20. Якщо сьогодні прийдуть ці запрошені, а запрошених у нас досить багато людей, і абсолютно всі люди готові допомогти, мають добре серце і завжди беруть участь у таких акціях, то ми сьогодні зберемо цю суму.
Я в це вірю. Щоправда, з майже 200 запрошених черкаських бізнесменів та політиків на аукціон прийшли трохи більше як 20. Та й ті були не надто активні. Тому кожен лот доводилося буквально рекламувати. Ось, наприклад, як цей комбінезон капітана української команди Ігор Нескорених. Це не просто комбінезон, це комбінезон ветерана. І Нескореного воїна, добровольця, капітана команди «Інвіктус Київ», який в цьому році побіг за собою велику команду. В Австралії вони взяли нереальну кількість золотих медалей. Їм аплодували всі. На лікування трьох дітей потрібно 39 тисяч євро, але доброчинний аукціон не приніс і десятої частини від суми. За всі виставлені лоти організатори вторгували лише 60 тисяч гривень. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Допомогти може кожен з нас. Реквізити ви бачите зараз на екрані. Також можете їх знайти на нашому сайті. Подробиці у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Однопартійці Терези Мей готують другий референдум щодо Брекзиту таємно від прем'єрки. За даними видання Sunday Times, консерватор Девід Лідінгтон вже провів переговори з депутатами лейбористської партії, намагаючись створити міжпартійну коаліцію для нового голосування. Сама прем'єр-міністр вже неодноразово висловлювалася проти цієї ідеї. На її думку, повторне волевиявлення стосовно Брекзиту заподіє, цитую, непоправної шкоди політиці британського уряду. У Бельгії урядова криза та гучні протести через міграційний пакт ООН. На марш проти Маракешу, де у минулий понеділок була підписана угода, напередодні вийшли понад 5 тисяч бельгійців. Не минулося без сутичок з поліцією. Олена Абрамович, докладніше. Бельгійський прем'єр Шарльз Мішель боровся за міграційний пакт ООН до останнього. Аби підписати документ, навіть ризикнув розпадом коаліції, адже найбільша партія, ультраправі, виступила проти пакту. Через незгоду з цього питання двоє міністрів внутрішніх справ та міграції залишили свої посади. Проте Шарльз Мішель заявив, буде працювати з урядом меншості і таки довів справу до кінця, підписав міграційний пакт. Такий стан справ не сподобався не лише ультраправим політикам, але й громадянам. Близько 5,5 тисяч прихильників фламандської націоналістичної партії пройшли маршем від середмістя Брюсселя до євроінституцій. Вигукували гасла на кшталт «Наш народ передусім», «Брюссельські ліві пацюки» та «Ні джихаду в нашій країні». Вимагали відкликати угоду та відправити прем'єра у відставку. Ходу спробувала заборонити влада міста, бо у соцмережах в певних групах лунали заклики розігнати поселення мігрантів в одному з парків Брюсселя та побити учасників контрмаршу, що планувався у цей день, від правозахисників, які стоять на боці мігрантів. Проте організатори оскаржили заборону і отримали дозвіл від Державної ради міста на демонстрацію на площі поряд з Єврокомісії. В результаті саме Єврокомісія і стала об'єктом штурму. Та тривав він недовго. Бельгійська поліція з протестувальниками не церемонилася. Гумові кийки, сльозогінний газ та водомети. Менш ніж за годину площу зачистили. Проте для бельгійського прем'єра Шарльза Мішеля проблеми не закінчились. Йому доведеться ще подумати, як заспокоїти народ і змусити уряд працювати. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Антиурядові протести охопили не лише Брюссель, а й інші європейські столиці. Люди не згодні з політикою влади, а в деяких містах вимагають відставки лідерів держав. Чим невдоволені, дізнаємось від Віталії Кушмирук. Тисячі людей протестували у сербському Белграді. Попри сніг і холод, жителі вийшли висловити незадоволення роботою уряду та президента Олександра Вучича. Дехто з них одягнув символічні жовті жилети. Мітингувальники пройшли маршем центром міста, а потім зупинилися перед резиденцією Вучича і закликали його піти у відставку. Противники Вучича звинувачують президента у залякуваннях та обмеженні свободи слова і демократії в країні. Люди також обурені нещодавнім нападом на лідера опозиції Борко Стефановича. Вони вважають, що до його побиття причетна керівна партія.
Антиурядові протести поновились і в Будапешті. Люди не згодні з політикою уряду Віктора Орбана. Угорці вийшли до парламенту через новий закон про працю. Він збільшує кількість понаднормових годин з 250 до 400. За це профспілки назвали документ законом про рабство. Деякі з протестувальників кидали в поліцейських димові шашки та пляшки. У відповідь правоохоронці застосували сльозогінний газ. Демонстрації почалися ще 12 грудня. Від початку протестів поліцейські затримали понад півсотні людей. Незгодні з владою й австрійці. На ходу проти міграційної та соціальної політики уряду у Відні вийшли 17 тисяч людей. За даними організаторів мітингу, протестувальників було ще більше – 50 тисяч. Громадяни незадоволені забороною носити хустки у дитячих садках і школах та скороченням допомоги багатодітним сім'ям. Окрім того, люди вважають несправедливими поправки до трудового законодавства, яке дозволяє роботодавцю збільшувати робочий день до 12 годин. Віталія Кушмурук, телеканал «Інтер». Уряду США загрожує шатдаун у перекладі припинення роботи. Це може статися вже 22 грудня, якщо до цього часу Трамп та республіканці не домовляться з демократичною партією щодо грошей на зведення стіни з Мексикою. Саме через цю розбіжність досі не ухвалено бюджет країни на наступний фінансовий рік, який розпочався ще 1 жовтня. Республіканці зажадали на спорудження 5 мільярдів доларів. Демократи погоджуються витратити щонайбільше 1 мільярд 300 тисяч. Якщо йде до шатдауну, свою роботу припинять більшість держустанов, а мільйони держслужбовців відправлять додому. Фетхуллаха Гюлена можуть віддати Туреччині. За словами глави МЗС країни Мевлюта Чавушоглу, на саміті Великої Двадцятки у Буенес-Айресі Дональд Трамп запевнив президента Ердогана, що Білий Дім працює над цим питанням. Нагадаю, мусульманський проповідник та колишній соратник Ердогана Гюлен нині живе у США. На батьківщині його звинувачують в організації військового перевороту 2016 року та вимагають екстрадиції зі Сполучених Штатів. Сам Гюлен усі звинувачення відкидає. Мобільний додаток, який конвертує непотріб на гроші, вже рік як успішно працює в Бразилії. Ще нещодавно тамтешні сміттєві полігони були завалені тоннами відходів. Та з появою спеціальної програми екологічні показники покращуються. За яким принципом працює новий додаток, дивіться далі в сюжеті. Щодня Бразилія генерує 200 тисяч тонн відходів. І більшість із них опиняється на сміттєзвалищах. Вони забруднюють усе – землю, повітря та воду. Ба більше, матеріали, які могли б піти на переробку та принести 2,5 мільярда річного прибутку, опиняються просто під землею. Та останнім часом ситуація в країні поліпшилася. З появою спеціального мобільного додатку, який перетворив збирання сміття на повноцінний бізнес, відходів на звалищах поменшало. Принцип роботи простий. Програма пов'язує охочих позбутися мотлоху з тими, хто може його купити та переробити. Посередники у цьому ланцюгу – збирачі сміття. Вони отримують за це гроші. У нашому додатку зареєстровані колектори зі 191 бразильського міста. Їх уже понад 1000. Щодня вони отримують нові замовлення на вивезення сміття та доправляють його компаніям, які спеціалізуються на переробленні відходів. Будь-хто може зареєструватися у додатку. В особистих даних колектор вказує регіон, у якому працює, та типи відходів, які збирає. Приміром, старі меблі, пластик, скло, папір тощо. Ну і, звісно, залишає свої контакти. За цими категоріями його знаходять люди, які не проти позбутися всього цього непотребу. До появи цієї програми мені дуже рідко телефонували, щоб забрати вторсировину чи сміття. Але коли вона з'явилася, замовлення просто посипалися. Колектори забирають сміття на спеціальних візочках та доставляють його на фабрики. У середньому за кілограм пластику отримують 5 американських центів, за кілограм паперу або скла – 1 цент. Та й на тлі зростання рівня бідності в Бразилії додаток, який буквально обмінює сміття на гроші, є надзвичайно актуальним, вважають його розробники. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Експлуатувати всіх диких та екзотичних тварин у циркових гастролях заборонила влада американського штату Нью-Джерсі. Губернатор Філ Мерфі підписав так званий закон Нозі, названий на честь 36-річного слона з артритом, якого змушували гастролювати з цирком всією країною. У штатах Іллінойсі і Нью-Йорк теж є закони, які не дозволяють використання слонів у подорожах чи розвагах. Проте закон Нозі робить Нью-Джерсі першим штатом, який запровадив цю заборону щодо всіх диких та екзотичних тварин.
Протести через вбивство тварин заради шкіри та хутра відбулися у Барселоні. Просто посеред вулиці зо 30 активістів зняли одяг та облилися червоною фарбою. У такий спосіб хотіли привернути увагу людей до страждань та болю, що їх переживають чотирилапі через примхи модної індустрії. Протестувальники сподіваються, цей перформанс змусить замислитися про свідоме співіснування з природою хоча б частину поцінувачів натурального хутра і шкіри. Великих перемог вам сьогодні. О 17:40 перші підсумки дня підіб'є Ольга Бондарчук. Побачимось завтра на Інтері.